Добрий вечір. В ефірі телекомпанії «Ніс ТВ», як завжди цей час, програма «Добрий вечір». У нас традиційно цікавий та поінформований співрозмовник, і сьогодні це Дмитро Фалько, секретар Миколаївської міської ради. Добрий вечір. Добрий вечір, пане Віталію. Отже, Дмитро Володимирович, раді вітати вас в нашій студії. Підводимо сьогодні підсумки роботи Миколаївської міської ради у 2021 році. Говоримо про плани та перспективи 2022 року, але почнемо з того, що сьогодні від ранку до Миколаєва прийшла зима. От, і також бачимо прогноз на ближчий тиждень, і там сніг і морози. І, в принципі, тому почнемо з того, як оцінити роботу комунальних служб безпосередньо сьогодні на вулицях міста. Справились чи не справились? Ну, справились чи не справились ще зарано, да, тому що ще не закінчилась негода, і сніг ще продовжує падати. Ну, вся техніка була виведена сьогодні в роботу, тобто, в принципі, не те, щоб геть все в плановому режимі, але, в принципі, всі служби працюють, відпрацьовують, всі магістралі проїжджаємо, тож можна сказати, що... Пасажирський транспорт, це ж завжди виникають проблеми, да, коли починається сніг, маршрутники не виходять на лінії, що сьогодні? Наразі в нас все нормально, все працює в штатному режимі. Тобто, можна сподіватися, що так і далі? Да. Скажімо так. Будемо? Можуть проявити, комунальні служби мають змогу проявити себе у всій своїй красі, да? Тобто всю ту міць, яку вони накопичували протягом літа. Так не просто накопичували, я перепрошую. Ми тут, в принципі, починаючи приблизно з середини грудня, ми спостерігали таку дискусію в Миколаївській міській раді, потрібно чи не потрібно їм техніка в лізинг. Да. І там, поки ця дискусія розвивалася, ми бачимо, що кількість техніки, яку планували комунальні підприємства закупити, вона зростала, і суми, відповідно, зростали лізингу. І, ну, фактично, вчора проголосували. Ну, тобто тепер вони мають можливість доказати, що все було не зря. Да. Давайте тоді про лізинг. Дійсно, там нам потребувало три пленарних засідання поточної сесії провести, аби переконати депутатський корпус у необхідності цього лізингу. Але там, ну, були деякі питання. Перше питання, головне, це безумовно там кредитне навантаження на бюджет міста взагалі в цілому. А друге, чи буде воно ефективніше, ніж, наприклад, підрядників, якісь приватні фірми, яких ми залучаємо. Ну і зайняло певний час обґрунтування зібрати і переконати депутатський корпус у тому, що це таки потрібно. І сподіваюся, вже навесні ми отримаємо нову техніку. Там це буде техніка не тільки ЛО «Автодоріг», також це буде «Миколаїв Комунтранс». Також це буде КП «Рятувальна служба». Ці комунальні підприємства зможуть... І КП «Парки». І КП «Парки», да, точно. Це дуже, до речі, слушне зауваження. Ну, це... того, що ми бачимо, це різна автомобільна техніка із спеціальним навісним обладнанням для виконання тих чи інших робіт. Так. Да. Яка мета цього всього процесу? Ми хочемо сьогодні, аби всі роботи виконували наші комунальні підприємства, які нам підконтрольні. Для цього їм буде закуплено нове обладнання, нова техніка. Там, на базі, скажімо так, сучасних автомобілів. І всі ці послуги будуть нам надавати наші власні комунальні підприємства. Таким чином, ми, по-перше, можемо зекономити, тому що наші комунальні підприємства, вони надають послуги муніципалітету, скажімо, без маржі, без прибутку власного, да? Тобто в них немає на меті отримання прибутку, а в першу чергу надання послуг. І, по-друге, ми можемо краще контролювати. Ну, наприклад, ми можемо сьогодні побачити, яка ситуація, наприклад, із сміттям, да, відбувається в місті. І в нас контакт-центр завалений просто заявками від мешканців про те, що там постійно десь стихійні свалки, не вивозяться вчасно мусор і таке інше, сміття, вибачте. І саме от завдяки тому, що це буде вже Миколаїв Комунтранс, наша комунальна установа, будуть придбані нові сміттєвози. І це не будуть оці, знаєте, допотопні, які їде по дорозі, з нього все л'ється, і це жахливо так виглядає. І при цьому вони там ще й споживають десь у них
там, по 50, по 60 літрів пального на 100 кілометрів. Тож завдяки цьому ми можемо отримати економічний ефект і соціальний ефект. Ми б в будь-якому разі це робили, але це би зайняло в нас декілька років, то ми б поступово це фінансували і це би так частково. Завдяки лізинговій програмі ми можемо це зробити одночасно і вже в цьому році мешканці відчують ефект від цього. При цьому ми попали в програму Мінрегіону, завдяки якій нам відшкодовують 20% від лізингових платежів, тобто 1/5, нам фактично відшкодовується. Орієнтовна ставка по кредиту складає десь 10-12%. Таким чином, десь сукупно за 2 роки ми виплатимо, якщо, ну, давайте так, на простих цифрах, там приблизно 122 загальна сума. Якщо на 100 мільйонах, то ми б заплатили приблизно 18 мільйонів відсотків, але від 118 мільйонів нам 20% відшкодує Мінрегіон. Ну, математика зрозуміла. Ми фактично, ми зараз отримуємо техніку і витратимо на неї менше грошей, ніби ми її купили просто за, ну, з поточних якихось грошей. Ну, я так розумію, що саме ці аргументи допомогли вчора провести голосування і за цим рішенням. Таку, в будь-якому випадку, як здається, вчорашня сесія, ну, не знаю, я просто спостерігав за сесією, ну, завдяки онлайн-трансляції, і, ну, знаєте, завжди ще є такі побоювання, що дискусія затягнеться, що якісь питання там не будуть проходити. До сесії звучали такі заклики, що не потрібно взагалі зараз приймати і там, значить, поспіхом будемо жити з початку року по одній 12, нічого там, камні з неба не впадуть. Але, в принципі, все вчора пройшло, питання пройшли, бюджет міста на 2022 рік проголосували, ну і практично одноголосно проголосували, двоє людей з присутніх в залі не підтримали бюджет. Да. Ну а потім колеги, коли виходили, колеги-депутати ваші з сесійної зали, вони журналістам коментували те, що відбулося, і коментар був приблизно такий, що, ну да, бюджет не ідеальний, але голосувати за нього потрібно. Життя... Як ви оцінюєте документ, який вчора проголосований, власне, головний кошторис міста на 2022 рік? Ну, скажімо так, дійсно, якби ми не прийняли бюджет, життя б в місті не зупинилось, воно би продовжувалось. Але значно краще, коли вже в нас є програмний документ, і ми вже можемо планувати свою роботу, можемо там від початку року вже реалізовувати всі там заплановані заходи. В принципі, ну, бюджет... У нас виходить таким чином, 5,1 мільярда у нас дохідна частина, 5,4 розхідна, 308 мільйонів різниці, це за рахунок кредитів, у нас 150 мільйонів, це кредит банку «Восток» на капітальний ремонт доріг, і 158 мільйонів, це Європейського інвестиційного банку, кредит на придбання автобусів додаткових. В цих цифрах є ж бюджет розвитку? Це, да, так. Скільки він закладений? Ну, сукупно в нас бюджет розвитку приблизно 1 мільярд планується в цьому році. Мені здається, це більше, ніж закладали в 2021. Так, в 2021 на початку він був приблизно 550, потім ми ще отримали певні кошти там, і сумарно він десь мав складати близько 700 орієнтовно. Але 100 мільйонів, які від акцизу надійшли до нас за результатами першого півріччя, вони фактично були розблоковані, тому що нам треба було зробити перерозподіл бюджету в вересні місяці. І вони вже були розблоковані в вересні, і їх не встигли. Як, ну, мені дуже не подобається це слово «освоїти». Ми про це трошки нижче да. проговоримо. Але їх, ми їх не використали і не виконали тих поточних ремонтів, це цільові, з акцизу на поточний ремонт доріг. І оці 100 мільйонів, вони теж перейдуть на 2022 рік. Добре, от на бюджетній комісії, яка проходила перед сесією, там розгорілася така дискусія стосовно пооб'єктного переліку, да. ну, власне, об'єктів, які будуть ремонтуватися, реконструюватися і так далі за кошти бюджету міського в 2022 році. Ну, і я так розумію, що на той на момент бюджетної комісії депутати не дійшли якоїсь згоди, яка доля пооб'єктного розпису?
Ну, наразі немає. У нас такої процедури, да, тот же основні, основні наші суб'єкти, вони власноруч можуть визначати об'єкти, які, і вони закладені, вони є вже в бюджеті. Тобто ми вже чітко бачимо, на що ми будемо витрачати гроші. З таких, ну не знаю, навіть знакових, мабуть, з того, що містяни довго чекають, наприклад, ремонт вулиці Другої набережної, да, тому що вона в жахливому стані. Ми розуміємо, що це не вперше з неї таке трапляється, через те, що там досить складна геологія, там схил, там постійно стоїть вода, змиває, отже, там такий треба капітальний вже зробити реконструкцію фактично цієї вулиці разом з ливнестоками, з водовідводом, так повноцінно з тротуарами, з велодоріжками та іншим. Тобто, щоб це вже була така артерія дороблена і вже не виникала в нас там кожні 3-4 роки така от проблема. Ну, я розумію, що інші об'єкти будуть також ремонтуватися, реконструюватися, так, тому так, чекаємо, так, як це все буде відбуватися. Так. Давайте трошки, я перепрошую. Щодо, от, ще маленька ремарка щодо цієї ідеї, вона в нас була в цьому році. І я не скажу, що це займає багато часу, але це додаткових 2-3 або місяць для прийняття рішень, да, тому що комісії потрібно ще певний час. Депутати, вони не, це не їх основна робота, вони всі роботають, працюють, тож не завжди набирається кворум. Ну, це ускладнює певні процеси. І, а оцей місяць, він може бути критичний. Я от навів приклад про ці 100 мільйонів на поточний ремонт, які так і не були використані, роботи не були виконані, через те, що це вже ми зайшли там в осінь і через погодні умови, аби не вкласти асфальт у сніг, то вже це було зупинено і перенесено на наступний рік. Що з виконанням бюджету міста на 2021 рік? Ну, власне, можна точно стверджувати, що останні два тижні на містяни отримали таку купу негативних повідомлень, так в заголовках, значить, там, департамент такий-то 90 мільйонів недовикористали, департамент такий-то 400 мільйонів, там повні один заголовок, мільярд недовикористали гривень. Угу. Ну, і ми ж розуміємо, що це не просто недовикористали, не донадані послуги, які потрібно було надати жителям міста Миколаєва. Угу. Ну, час ішов, заголовки залишилися далеко позаду. Бачите, що на даний момент, фактично на кінець року, фінансового року маємо? Ну, знаєте, це певна маніпуляція. Ну, я розумію, тому тут потрібні коментарі і пояснення, да. Але в будь-якому, ну, є можливість сказати, що насправді у нас ситуація така і така. Ну, насправді ситуація, скажімо так, не найкращим чином складається, але такого аж занадто великого невиконання в нас немає. Дійсно, ті 100 мільйонів, про які я казав вже з акцизу, 150 мільйонів кредиту банка «Восток», вони не були також використані в цьому році, тобто це вже 250 мільйонів. Деякі програми не були реалізовані таким самим чином. Окрім того, скажімо, якщо ми візьмемо, наприклад, показники на 1 грудня і на 2 грудня, вони будуть суттєво відрізнятися, да, тому що на 1 грудня це виконання в нас листопад включно, а 2 грудня це вже виконання всього грудня. Тобто, що це означає? Що, наприклад, заробітна плата, яка ще не виплачена, ну, у нас там в департаменті освіти, наприклад, найбільша там частка – це виплата заробітної плати. Да. І на сьогодні ми подивимося, там приблизно 230 мільйонів невиконання по освіті. Але ж це… Скільки в неї просто зарплатні, яка буде виплачена, да, буде виконання. Так, да, да. Фактично там з цих 230, там 200 – це зарплатня. Приблизно такі показники. І так само по всіх інших розпорядників коштів. Тому сказати, що сьогодні там по якомусь іншому розпоряднику, ну, найбільше нас там турбує це ЖКГ, і енергоефективність, турбує, да, енергоефективність та управління капітального будівництва. Ну, по енергоефективності там станом, знову ж таки, на сьогодні, але ми розуміємо, що роботи ведуться, і кінець місяця, кінець року, тобто багато актів буде підписано. Деякі роботи були заблоковані нашим департаментом внутрішнього контролю та антикорупційної діяльності, тому що перевірялись
роботи, наприклад, ЖКГ багато по тротуарах, по асфальтуванню дворів, вулиць, внутрішньоквартальних проїздів. Після перевірки, коли вже департамент розблокує, то тоді вже розпорядники будуть мати змогу підписати акти. Тобто, фактично, роботи виконані, послуга надана, але не закрита документально. Про те, що не виконано. Ось дивіться, ви вчора протокольним протокольним дорученням, я перепрошую, заборонили роботи з укладки асфальту під час негоди. Ну, з огляду на погоду, в принципі, і так зрозуміло, що, напевно, до кінця року уже асфальт, сподіваємося, що асфальт в місті Миколаєві вкладатися не буде. Ну, да, вже і також 20... розуміємо, ось дивіться, що, ну, є точно двори, внутрішньоквартальні проїзди, де асфальт зняли, а вкласти його не встигли. Бюджетний рік закінчився. І з 1 січня починається новий бюджетний рік. А що тепер буде з цими роботами, які не закінчені? Ну, це, мабуть, ще з Радянського Союзу таке лишилось. Знаєте, що потрібно обов'язково от ті кошти, які закладені, їх треба використати, там, кров з носу. Обов'язково треба це, тому що десь там, не знаю, буде якась догана або ще щось. Ну, дійсно, ми розпорядників за це там не похвалимо, за те, що вони не встигли це зробити. Але ті кошти, які були передбачені в бюджеті 2021 року, вони перейдуть в наступний рік. У нас буде звіт по виконанню бюджету 2021 року, там зазвичай це там, ближче до березня місяця. За результатами цього звіту невикористані залишки будуть розподілені, і ці роботи будуть завершені. Таким чином. Ну, ось тобто так, можна сподіватися, механізм, що те, що не встигли зробити, да, буде зроблено тобто, точно. Це не значить, що якщо це не було профінансовано і не було, якщо це не було виконано, воно було не було профінансовано, то гроші згорять, так би мовити. Ні, ми розуміємо, що гроші не згорять. Їх... Гроші залишаться в міському більш бюджеті. Того. Але ми ж розуміємо, що ці от бюджетні процедури, тендерні процедури і так далі, і це все може початися, да, спочатку з нового року. Чи ці роботи просто будуть довиконуватися? Треба дивитись. Строк виконання, які були умови договорів. Да, багато з контрактів укладені до кінця 2021 року. Вони можуть бути або пролонговані, або можуть нові бути оголошені нові торги. Парк Перемоги. Важлива тема. Маємо буквально на кінець року дві цікаві новини. По-перше, підписано меморандум щодо реконструкції парку. По-друге, Міністерство освіти накінець-то таки погодило передачу об'єкту, спортивного об'єкту, з яким знаходиться в парку, на баланс міста Миколаєва. Громада вже давно просить передати, все якісь були бюрократична якась там тяганина, всі якісь заминки, накінець це все, як здається, залишилося позаду. Угу. Ну і, власне, от тепер, напевно, отримаємо цей об'єкт. Почнемо з реконструкції. Меморандум підписано. Чи є розуміння, як це буде відбуватися? Ми ж розуміємо, що парк Перемоги – це такий знаковий об'єкт для міста Миколаєва, і увага, суспільна увага буде так сконцентрована на тому, що там буде відбуватися в парку. Тому, чи є розуміння, як буде відбуватися те, що задекларовано в меморандумі? Чесно кажучи, я не дуже поринав в цю тему, тобто мені було відомо про те, що там певні процеси там плануються. І не більше того, тому що я був зайнятий підготовкою до сесії і до трьох пленарних засідань, які в нас протягом двох тижнів відбулись. Тому я не дуже поринав. Але, ну, скажімо так, ескізи виглядають дуже красиво. Це може бути сучасний парк, в тому числі з сучасними атракціонами, з якимись атракціями, з цікавими локаціями для дозвілля. Як дітей, так і дорослих. Тому ідея мені подобається, я думаю, що вона може тоді бути будемо чекати, туристичною. Тоді будемо чекати більш докладної фішку. Інформації, більш докладних коментарів. Стосовно стадіону в парку Перемоги. Угу. Ну, міністерство задекларувало, що, будь ласка, забирайте. Як тепер далі процедурно це буде відбуватися? Заберемо. Підписуються акти приймання передачі. Його документарна готовність 96%. В принципі, ми можемо його забрати до себе, добудувати, ввести в експлуатацію, та містяни будуть мати змогу ним користуватись. 96%, мабуть, це дещо забагато. Окрім того, певний час він стояв, не експлуатувався. Тож,
можливо. Ні, ну як не експлуатувався? Там певні, щось відбувається постійно на цьому стадіоні. Тут теж певна колізія відбувається, що він да. Ну, якби 96% така... готовності, да. Але в принципі футболісти по ньому бігають, легкоатлети бігають, ну і так далі. Да. Тому, да. В принципі, так. Об'єкт але здатний приймати людей. І вже він буде потребувати певних поточних ремонтів. Тож, ну, ми давно цього чекали. І справді, добре, будемо сподіватися, що так запрацює і вже не буде відкладатися в довгу шухляду. Ще про очікувані і неочікувані подарунки. Голова обласної державної адміністрації от останній місяць так впевнено декларує готовність передати місту Миколаєву там цілу низку соціальних об'єктів, які зараз знаходяться у власності обласної громади. Наприклад, точно називається «Шаховий клуб», точно називається «Російський драматичний театр». По «Шаховому клубу», ну от я чув різні цифри, там 5 мільйонів на рік утримання його обходиться, 8 мільйонів, тобто це цифри трохи різняться, але це все порядок цифр зрозумілий. Угу. По російському драматичному театру, там, якщо не помиляюсь, називається 26 мільйонів гривень. Угу. Ну, також не можна запитати, чи готове місто брати на себе додатковий такий серйозний фінансовий вантаж? Ну, зараз місто не готово. Аргументація області така, що фактично тільки містяни міста Миколаїв користуються цими об'єктами, що там немає жодного. Але не треба забувати про те, що Миколаїв – це фактично половина області. І жителі міста Миколаєва також є жителями області. Тому ну, питання таке дещо дискусійне, і поки що воно просто як декларується, така ідея, вона обговорюється, такої конкретної позиції поки що там не вироблено. Можливо, будуть якісь додаткові аргументи, можливо, там з субвенцією, якщо буде додаткова нам субвенція на ці заходи виділена з обласного бюджету, таким чином теж можна було б зробити. 26 мільйонів щодо театру, це, наскільки я розумію, вартість ремонту. Мені здається, це утримання на протязі року. А, ну, це я з цією цифрою там точно не знаю. Але дуже добре, що зараз у 22-му році розпочнеться ремонт будівлі. Дійсно, вона вже так трохи... Ну, вона давно потребує ремонту, фасад хочете, потребує ремонту. Хочете така перлина нашого міста, то дуже добре, що за неї взялись. Майже рік спостерігали ми таку колізію і дискусію стосовно нової структури виконавчих органів Миколаївської міської ради. Довгий час навіть звучали прогнози, що бюджет 2022 року уже буде формуватися під нову структуру. Угу. Ну, в принципі, не сталося цього. Як ви оцінюєте цю історію? Я взагалі оцінюю так, що ну, революції, вони не до, ну, якби так, не то, що ні до чого гарного не призводять, але вони не завжди мають певний результат, да? А еволюція, вона краще. З тих змін, які заплановані в нас на 22-й рік, от ви згадали про КП парки, да? То ми розуміємо, що в нас зараз вже буде одна комунальна установа, яка буде повністю опікуватись влагоустроєм і буде доглядати всі зелені зони, там підрізка гілок, дерева, все інше, все буде виконувати одне підприємство, наша комунальна установа. І таким чином, скажімо, буде це систематизовано, централізовано, а не так, як до цього було в чотирьох районах та в ГЧКГ, тобто 5 розпорядників. Відповідно, тут вже буде відбуватись оптимізація. І так само буде відбуватися оптимізація ну, ефекту, да, тобто самих робіт, тому що буде у нас одне підприємство, яке буде за всім доглядати. Це підприємство зараз отримає нову сучасну техніку, роботи будуть виконуватись швидше, краще, розумніше, да? Тому що, якщо ви пам'ятаєте, були декілька таких теж публікацій, коли там же листя, нападали листя. Ну, це буквально восени було, да. Що вже листя впали, а траву продовжують косити. Траву продовжують хоча косити. Я повинен вам сказати, що було досить волого і досить тепло. Трава да. Дійсно наросла. Трава дійсно ну, не була, знаю, чи дійсно було потрібно її косити зараз. Ну, так, да. Насправді ж ми з вами не є спеціалістами да, житлово-комунального господарства, але
Я думаю, що коли це буде наше комунальне підприємство виконувати такі роботи, то нам тоді буде з кого спитати. Да, і тоді, скажімо, коли буде там відповідальна особа і її премія і заробітна платня буде залежати конкретно від якості надання послуг. Я правильно розумію? Таким чином, по факту, певна оптимізація і реструктуризація, вона фактично і таким чином вже і відбувається. Так, так. Це от один із прикладів таких. Знову ж таки, розумієте, ми можемо по-різному оптимізувати. Оптимізація – це ж не завжди зменшення, насправді. І можна завжди рапортувати в спільній думці запропонувала така точка зору, да, що це саме буде зменшення. Що це саме ми зменшення. Чуємо цю історію про те, що 1200 чиновників з'їдають в день стільки там мільйонів. Один і, мільйон. Да, і порахуйте, скільки це на рік, да. і далі. Так, правильно. За цією логікою, і всім стає зрозуміло, що оптимізувати, це значить зменшити кількість чиновників, відповідно зменшити витрат. Так, в першу чергу треба дивитись на оптимізацію витрат. Як таких, в тому числі і на заробітну платню. А тоді вже можна, а якщо просто ну, скорочувати людей, ну це така, знаєте, не завжди ефективна, заходи не завжди такі ефективні. От щодо скорочення витрат, можу навести такий приклад, що у нас на 22-й рік в бюджеті закладено придбання систем охорони та сигналізації. Це будуть встановлені, ну, пілотний проєкт – це заклади освіти. В закладах освіти будуть встановлені камери, датчики руху, певні там ці кнопки виклику та інше. І таким чином в нас буде певна оптимізація за рахунок того, що нам не потрібно буде утримувати штат сторожів, якихось чергових, вартових та інших. Це все буде централізовано, цивілізовано, технологічно. Людина дистанційно зможе там контролювати не один заклад, а одразу декілька, таке інше. І, в принципі, там за розрахунками наших економістів, то через 10 місяців вже отримується економічний ефект від цього. Да? Ось це оптимізація витрат. Планується в нас створення такого сервісного центру, який, наприклад, буде обслуговувати всі ДНЗ наші, і буде централізоване прання, прасування, там таке інше відбуватися, і ми зможемо там в кожному дитячому цьому садочку прибрати оцю прачки та інше. Да? Це теж оптимізація витрат. Ну от такі є позитивні приклади. А просто там ну, відрізати руку і сказати, що скинув вагу, ну це так не дуже буде правильно. Раз вже про це заговорили, як будуть профінансовані протипожежні заходи в закладах освіти? Тема важлива і тема, воно так, те, що називається, затяглася. Да, от, на злобу дня. І очевидно, все-таки потребує якогось вирішення. У нас було закладено 11 в проєкті бюджету, який вчора був прийнятий за основу, було закладено 11 мільйонів на ці заходи. Да? Тобто це заходи протипожежні, блискавозахист та інші з цим пов'язані всі речі. Давайте тоді трохи про бюджет спершу. Да? Як була запропонована схема? Тобто 1 грудня розпорядниками, основними розпорядниками, головними розпорядниками коштів були надані бюджетні пропозиції до депутатського корпусу. І ми всі мали змогу з ними попрацювати. Ну, там, захищені статті, скажімо так, ми не чіпали, але десь приблизно на 1,5 мільярда були надані пропозиції, на які заходи спрямувати, що профінансувати, таке інше. Якось, наприклад, ці протипожежні заходи. Значить, і домовленість була така, що якщо певна пропозиція депутатська проходить всі комісії, і всі комісії її підтримують, то тоді вона автоматично включається в проєкт бюджету. Якщо лише одна, то вона виноситься як правка в сесійний зал, і тоді голосується більшістю депутатів окрема правка.
І у нас була там певна кількість, ну, таких правок, що всі комісії одноголосно підтримали, не було в нас. Таким чином у нас десь там 7 чи 8 таких правок вийшли в сесійний зал, я їх вчора озвучив, депутати проголосували. І одна з них була прийнята на комісії з гуманітарних питань. І вона наступним чином звучала, що на 53 мільйони збільшити фінансування цих заходів. Але бюджет – це така річ, що ти не можеш десь, щоб десь прибуло, десь має бути. Да? Тобто треба десь звідки взяти. Ну і ми розуміємо, що на сесію вноситься все-таки збалансований проєкт. Тобто все вирівняно. Да. Якщо правки, тим більше на такі цифри, на такі суми починаються по ходу, ну да, дійсно, виникне розбалансування. 53. Виникне розбалансування. І в принципі, я теж питав деякі депутати навіть мені так, ну це жартуючи, але вони ж кажуть, ми ж депутати, ми не повинні в це вникати. Ми хочемо, ми проголосували. Але насправді треба в першу чергу подумати, з чого ці гроші забрати. Тому що в тій правці, яку вони запропонували. Так яке остаточне рішення? Була 11 мільйонів чи 53? 11 плюс 53. Угу. Да. Зараз воно звучить так. Зараз воно звучить так, але звідки ці 53 зняти? Ну, в рішенні там з департаменту ЖКГ, але з яких саме заходів не уточнили. Зараз... Що це означає на практиці? Як це було вирішуватися? Ну, я не знаю, заробітної плати з електроенергії, з прибирання вулиць, з якої саме статті потрібно знімати, я поки що не розумію. У нас є 5 днів на доопрацювання. Я думаю, що департамент фінансів з розпорядником відпрацюють. І до кінця, якраз до 31 грудня, щось нам нададуть інформацію, ми будемо точніше розуміти, що це буде. На попередньому пленарному засіданні Миколаївська міська рада виділила субвенцію в розмірі, якщо не помиляюсь, 14,5 мільйонів гривень на обласне комунальне підприємство Міжнародний аеропорт Миколаїв. Так. На останній сесії Миколаївської обласної ради, яка, ну, власне, передавала міській сесії, там зазвучала така історія, що, можливо, область взагалі віддасть аеропорт в концесію. Угу. Ну, наскільки це справедливо? Місто вже витратило досить велику суму, там десятки мільйонів гривень на це обласне комунальне підприємство, а тепер туди зайде приватник і, власне, ну, сподіваємося, що буде його розвивати, ну і так далі. У нас вийшло так, що 13 грудня був звіт голови обласної державної адміністрації та заступників. І на ньому була озвучена, ну, скажімо так, вперше, да, в публічній площині інформація про те, що аеропорт може залучити додаткових 200 мільйонів з державного бюджету. Для цього треба було профінансувати проєкти. І саме для того, щоб ці проєкти мали змогу замовити, і була надана субвенція. Звичайно, це, мабуть, було б не дуже справедливо. Зараз отримати від міста там ці кошти, їх витрати на проєкти, а потім віддати в концесію. Але я думаю, що головна мета все ж таки в тому, щоб аеропорт, по-перше, працював, а по-друге, щоб він не тягнув більше грошей, ну, неважливо, там, з міського, з обласного, з державного бюджету чи ще з якогось. Ось якщо це найкращим чином вирішить обидві ці два питання, то тоді нехай. Ну, будемо сподіватися на краще, те, що називається. Трохи про підсумки року. Ну, фактично, це перший рік цієї каденції Миколаївської міської ради. Ви в якості секретаря міської ради відпрацювали цей рік. Як загальні враження? Вчора ваші колеги після сесії мене запитали одним словом. Мені важко було одним словом сформулювати, але потім я так собі подумав, що це процесно, але тим не менш результативно. Да? Тобто, в принципі, в нас все, як можна оцінити, порівнюючи, там, наприклад, з попередньою каденцією, то я бачу, що, ну, значно конструктивніше робота в сесійній залі відбувається. На комісіях, в принципі, нормально працюють. Нас не зависають рішення, там, які роками там не приймаються, таке інше. Тож, в принципі, я... Тобто в цілому позитивно? В цілому позитивно. Є те, що не вдалося?
Ну, таких от особливих там, ну, невдач я не бачу. Якщо навіть нас бачите, як ви ж самі навели приклад, що за бюджет голосували 47 депутатів з 49 присутніх у залі. Тож, я думаю, це теж... Ну, да, я чесно, абсолютно говорю, я чекав на дискусію, на досить гостру дискусію. Ну, вона була... Яка буде в тому числі мотивована якимись особистими мотивами, там, особистими проектами, пов'язаними, там, наприклад, там, з певними спортивними... Політичні певні, Певні політичні мотиви і так далі. Але вчора цього... Ну, у нас як не... Це було, але не принципово. У нас як не якісь такі питання на порядку денному важливі для міста, у нас обов'язково якось загальнодержавне якесь політичне загострення відбувається, яке може вплинути на вчора це не завадило. Процеси. Вчора це не загострення не відбулося, але вчора не завадило. Ну, бачите, все ж таки розум він переміг. З яким настроєм рухаємося у 2022 рік? Ну, оптимістично дуже. Я думаю, що 2022 рік, навіть вчора всі медики так оптимістичні були стосовно ситуації з пандемією. І от теж приклад. Вчора на сесії прозвучало. Буквально ось уже ближчими днями ми, можливо, отримаємо газ 72 тисячі гривень за тисячу кубів. Ви ж також чули цю цифру. Так. Ну, будемо сподіватися, що цього не буде, але в принципі ну, можна абсолютно можливий сценарій. На що завгодно, але це цілком можливо. На чому в такому випадку базується оптимізм? Ну, оптимізм, він не тільки ж має руйнуватися поганими новинами. Да? Тобто я ж вам навів приклади і позитивних змін у місті. Але, ну, якщо вже так в нас буде такий газ, то значно доведеться нам суттєво переглядати бюджет міста і переробити так перерозподіл. І дійсно тоді це в нас залишиться більше бюджет підтримання, проїдання, ніж бюджет розвитку та здобуття якогось. Добре, не хочеться на такій да. не дуже оптимістичній ноті закінчувати. Давайте декілька слів поздоровлень миколаївцям з наступаючим Новим роком. Але, я перепрошую, все ж таки, у нас, ви знаєте, що вартість опалення в нас, надання послуг, вони у нас зафіксовані. Да, завдяки меморандуму, підписаному між асоціацією міст та центральною владою. І, до речі, ось минулої п'ятниці в нас же ж якраз і було, там, скажімо так, позачергове пленарне засідання поточної сесії, де ми прийняли рішення, яке дозволить нашим теплогенеруючим підприємствам отримати компенсацію різниці в тарифах. І за попередні роки. За це ж важливо. З 2016 по 2021. Да, а далі починається життя з чистого аркушу. І воно не буде простим. Не зовсім з чистого, тому що і цей рік так само має бути відшкодований. Але ніхто не каже, коли. Але, ну, добре, що ми змогли зробити хоч це, і наші підприємства будуть мати змогу вивести свої борги. Ну, я вважаю, що це дуже добре, тому що вирішена проблема, яка накопичувалась роками, висіла да. таким тягарем на теплогенеруючих компаніях. І в нас періодично їх рахунки було заблоковано через ці заборгованості і таке інше. Тобто, ну, зараз ми, скажімо так, деякий тягар з себе знімаємо. Тож це ж такий оптимізм певний існує. Тому поздоровлення з наступаючим Новим роком. Поздоровлення з наступаючим. Ну, що ж, хочу побажати, щоб цей рік приніс дійсно радість, любов, дійсно, щоб відбувались позитивні такі зміни, якісь події, які принесуть позитивні емоції, і не зважаючи на ті невзгоди. Тому що, ну, знаєте, це із року в рік таке, що цей рік був важкий, важчий, ніж попередній, але наступний буде легший. Він, мабуть, легший не буде, але він точно принесе радість, любов та удачу. І потрібно зберігати оптимізм. Так. Дмитро Фалько, секретар Миколаївської міської ради, був нашим гостем, відповідав на наше питання. Дякую, все найкраще. Дякую вам. З наступаючим новим роком. Дякую, навзаєм.